Він ще не займає своєї посади, тому що ще не створений ще аж у жовтні місяці. Я попрошу мого колегу, полковника. Дивіться, давайте ми не будемо з'ясовувати питання. Він займається. Ви зверталися до нього? Ми з ним розмовляли, але значить на засіданні постійної комісії з прав людини, ну коротко говорячи, було доручено заступнику міського голови пану Петрову розробити цільову програму, і є виписка із протоколу. У вас є профільний заступник міського голови. Шановні, я пояснюю. Ми розмовляли, була у нас зустріч із профільним заступником, він сказав, що він ще не війшов, не прийняв свої посади, ще не створений апарат. Це Степанець мені сказав. Когда мене не правдиво. Когда он вам это сказал? 30 травня. Багато ми все говоримо. Степанець сам буде це робити? В нього є свій департамент? Так. І тільки ці департамент працює? Люди набрані? Так. Я вже отримую. Зарплату може отримати, але нічого поки що не зробили.